Випадковість чи провокація? Уперше після повномасштабного вторгнення Росії в Україну російський літак зіткнувся з американським безпілотником. Один із пари російських винищувачів Су-27 врізався в розвідувальний дрон США MQ-9 Reaper над акваторією Чорного моря. We had similar incidents with British reconnaissance planes. Уже були схожі інциденти з британськими розвідувальними літаками теж над Чорним морем, що призвело до призупинення розвідувальних місій британських літаків. Але вперше сталося зіткнення в повітрі, що робить інцидент небезпечним з точки зору ескалації. Російські пілоти повелися значно агресивніше, ніж зазвичай. Взаємні перехоплення і супроводження літаків – це звичайна практика вже протягом багатьох років. Такі перехоплення трапляються, але це відрізняється своєю агресивністю. У Пентагоні роз'яснили деталі. Російські пілоти небезпечно маневрували перед дроном і скидали пальне, намагаючись погіршити видимість для безпілотника або пошкодити його. Водночас у американського оборонного відомства поки немає даних про те, що росіянам вдалося знайти збитий безпілотник. Ми ще вивчаємо те, що сталося. Але виходячи з дій російських пілотів, очевидно, що вони діяли небезпечно і непрофесійно. Думаю, результат говорить сам за себе. Ми бачили, що винищувач скидав авіапальне перед безпілотником, а потім підійшов так близько, що пошкодив гвинт MQ-9. За нашими оцінками, внаслідок цього російський винищувач теж зазнав пошкоджень. We assess that it likely caused some damage to the Russian aircraft as well. Російське Міноборони заявило, що їхні винищувачі не причетні до падіння дрона, а посол РФ у Штатах, якого викликали в Держдепартамент, заявив, що вважає інцидент провокацією. Не було контакту. Не було контакту. Не було використання ніякого озброєння нашими винищувачами. І цей безпілотний літальний апарат, виконавши різкий розворот, врізався в простір. Апарат летів з вимкненими транспондерами і увійшов у зону, яку було визначено як зону спеціальної військової операції. За міжнародними каналами ми, Росія, попередили всіх про це. Я вважаю, що це справжня провокація. Я вважаю, що це настояща провокація. Провокацією, але з російського боку, вважає інцидент експерт з питань безпеки Том Карако. Усе, напевно, виглядає так, ніби російський пілот крутився навколо дрона і навмисно намагався знищити, як заявляється, американський безпілотник MQ-9 над Чорним морем. Отже, це провокація. Щось схоже на тест. Росіянам, звісно, не подобається, що ми літаємо над міжнародними водами. І вони цілком очевидно висловлюють своє невдоволення. Натомість британський фахівець Майк Мартін не певен, що росіяни навмисне атакували американський дрон. Для Росії звична справа супроводжувати розвідувальні літальні апарати. Вони роблять це і щодо британських літаків над Північним морем. Не думаю, що росіяни хотіли збити американський безпілотник. Радше через залякування і супроводження на близькій відстані стався прорахунок, і американський літак довелося приводнити. Лідер демократичної більшості в американському сенаті Чак Шумер наголосив, що Сполучені Штати регулярно здійснюють польоти над Чорним морем і робитимуть це надалі. Сенатор застеріг російську сторону від ескалації. Це ще один безрозсудний вчинок президента Путіна та його військових. Я хочу сказати пану Путіну, припиніть таку поведінку, перш ніж ви станете причиною ненавмисної ескалації. Ми бачили таку поведінку російських військових раніше, і це не стримає Сполучені Штати від проведення операцій над Чорним морем. Ці агресивні дії російської авіації є ризикованими і можуть призвести, повторюю, до ненавмисної ескалації. Раніше американські дрони моніторили лінію розмежування на Донбасі. Нині безпілотники США практично щодня літають над Чорним морем, зазначили в українських повітряних силах.
З лютого 2022 року розвідувальна інформація, яку збирають такі літальні апарати, стала особливо цінною для українських військових. У будь-який момент часу від 6 до 10 літальних апаратів НАТО перебувають у повітряному просторі сусідніх з Україною держав. Вони всі зв'язуються між собою, прослуховуючи російські комунікації. Ця інформація збирається, аналізується і передається українським військовим, аби вони могли ефективно відпрацьовувати цілі. Якщо пам'ятаєте, на початку війни Росія втратила 20-30 генералів у короткий період часу. Усе завдяки ось таким діям. Те, що росіяни втрачають менше генералів зараз, означає, що вони зробили свої системи комунікації більш захищеними. MQ-9 Reaper – один із найпоширеніших дронів. Він може нести ракети, але той, що впав у Чорне море, як повідомили в Пентагоні, займався саме розвідкою і спостереженням над міжнародними водами. На жаль, росіяни вважають Чорне море своїм озером. З юридичної точки зору, це міжнародні води. Росії може не подобатися цей факт, але з точки зору міжнародного права, це захищає Сполучені Штати від будь-яких звинувачень у порушенні російського повітряного простору. Ключове питання – чи призведе інцидент у Чорному морі до ескалації між США і Росією? І Кремль, і Вашингтон не раз демонстрували, що не бажають прямого зіткнення. Через це аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що причин для небезпечної ескалації немає. Такої думки дотримуються й опитані ДВ-експерти. Складно уявити більшу ескалацію у цій війні і ще гірші відносини Росії з США, ніж вони є нині. Як ми бачимо, зокрема, зі слів російського посла, обидві сторони нароблять чимало галасу з приводу цієї ситуації, утім вони все ж прагнуть переступити через цей епізод і рухатися далі. Попри їх риторику, росіянам, думаю, варто заспокоїтися і припинити агресивні перехоплення над Чорним морем у міжнародному повітряному просторі, аби не було ескалації. Особливо, якщо це буде стосуватися пілотованих літальних апаратів. Ось тут є можливості для ескалації, про яку варто непокоїтися. Тим часом, невдовзі після інциденту в Чорному морі, німецькі і британські винищувачі перехопили російський Іл-78, а потім і Ан-148 неподалік повітряного простору Естонії. Уперше таку операцію спільно провели повітряні сили двох держав НАТО.